Доброго дня, шановні глядачі! Я радий вітати вас від імені Оргкомітету першого міжнародного фестивалю «Сузір'я гармонії», який покликаний примножувати, зберігати українську культуру за кордоном. Мова йде не лише про збереження української культури серед україномовних громадян, а й залучення іноземців також. Ми проводимо фестиваль, в котрому беруть участь не тільки українці. І головна мета нашого фестивалю – це показати те, що ми не тільки зберігаємо свою культуру, але ми і навчаємось культурі народу, вивчаємо культуру народу, серед якого живемо. До нас на фестиваль приїхали гості з Португалії, є також представники з різних куточків Іспанії – це Мурсія, Сантандер, Мадрид, Барселона, ну і, звичайно, Валенсія, де ми знаходимося. Фестиваль проводимо вперше, але бачимо, що він вдався, і місцева влада нас підтримує і пропонує свою допомогу для того, щоб зробити цей фестиваль щорічним. Тому запрошуємо людей небайдужих до української культури, до української музики, до української пісні, до українського слова, до танцю. До танцю не лише фольклорного, але до танцю також і сучасного. Всіх, кому цікава українська культура, хто душою вболіває за Україну і за український народ, за його поступ, запрошуємо всіх до участі. Ми, як асоціація, котра називається «УАРМОНІЯ» і діє у Валенсії, офіційно зареєстрована уже понад 4 роки, надаємо можливість громадянам України, які є тут, і вихідцям з України, навчати дітей українській мові, українській літературі, а також фольклорним танцям та співу. Заняття в нашій школі суботній проходять кожної суботи зранку з пів-десятої ранку до часу дня. Запрошуємо всіх. І ви не пожалкуєте, у нас дуже талановиті вчителі з високою методичною майстерністю і з бажанням працювати з дітьми. І нам би хотілося, щоб наш колектив зростав кількісно і зростав якісно. Щиро запрошуємо всіх, ласкаво просимо і до наступних зустрічей.